Оце збіговисько, що є перед Верховною Радою, що перекрило вулицю Грушевського, це не є волевиявлення українського народу. Гляньте в палатки, скільки там є осіб. Оцей зоопарк путінський, гадаю, нам потрібно вже вирішити, що має робити, як вони повинні зараз прибрати звідти палатки. Бо ми бачимо, що там нікого немає. Та як припинено, перекрито спецслужбами України потік фінансових ресурсів на ту проплачену акцію і на тих проплачених козачків, які там є, перекритий канал спецслужбами України, яким доставлялася ця сепаратистська пошта під іменем Донгадзе, кошти сюди в Україну. А отже, зараз нам потрібно просто запросити киян впорядкувати центр столиці для нормального життя наших людей. А порешті, до мене зверталися педагоги, викладачі військово-патріотичного виховання, яким бракує палаток для проведення військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». Або давайте ці палатки організуємо і віддамо нашим військовим, які будуть проводити бойові навчання на українських полігонах. І їм це якраз буде доречні. Бо Україна – це ми, а не ті, хто верещать і розколюють нашу державу. Слава Україні!